У чому ваш секрет успіху саме у Хмельницькому? Сильна сторона – це стратегічне бачення, тобто ми розуміємо, що ми хочемо. І ми працюємо у Хмельницькому, правильно? Чи були якісь фейли? Бізнес – це рух від одної невдачі до іншої. ПНЛ, маржинальність, чистий прибуток і так далі. У нас партнерство в бізнесі дуже вдале. Я просто привчив себе дослуховуватись. Вони тебе зробили підприємцем? Да. Реально вони мене зробили Клас. підприємцем. Для мене сім'я важливіша, ніж робота. Основне – повага до інших. Що дає тобі спорт? То спорт – це так само одне із джерел енергії. Чи відчуваєш ти себе в комфорті? Мені потрібні результати. Я навчаюся в людей, які мають досвід. От я хочу підсилювати інших людей, і мене це драйвить. Ми хочемо вийти на оборот $1 мільйон в місяць. Починай ризикувати раніше. Усім привіт! Мене звати Женя Алейник і це подкаст «Я так відчуваю». Сьогодні поговоримо з дуже цікавою людиною, чий бізнес точно скоро опиниться у Forbes Next 250. Людина, яка керує колективом з 200 людей. Спортсмен, сім'янин, підприємець нового покоління, співвласник та комерційний директор компанії «Бакара Кофі» Дмитро Терещук. Дмитро, доброго дня. Привіт. Привіт. Слухай, наробили ви шуму у нас в Хмельницькому. Усього за півроку ваш заклад став одним з найуспішніших закладів Хмельницького. Ви змогли закохати тисячі людей у Бакару. Угу. Мене дуже часто можна там зустріти, як і багатьох моїх знайомих і друзів. Я можу багато говорити про те, що ви зробили, але розкажи ти, як ти вважаєш, у чому ваш секрет успіху саме у Хмельницькому? Секрет успіху у Хмельницькому – це насправді, його не можна говорити окремо Хмельницький, окремо різний. Це в загальному робота всієї команди над брендом, над системою роботи, над принципами, над візією бізнесу. І це така робота всієї команди, нашого підприємства. Це одне. І ця робота відбувається регулярно, монотонно, і там зі сторони це десь багато видного перформанса, щось прикольне, десь їдемо, там подкасти, ще щось, але в основі цього лежить це рутинні збори, докручування якихось процесів, побудова нових, валим старі процеси, будуємо нові, і це така рутина, операційка, але при цьому всьому я рахую, що в нашій компанії сильна сторона – це стратегічне бачення співвласників компанії, це візія компанії досить потужна, чітко сформована, доведена до персоналу, і ми прям презентацію візії, місії робили компанії в кінотеатрі Миколичком. Це не кінотеатр, це виставковий центр. Я бачила, дуже гарно було. Скільки людей ви зібрали? Десь до 100 людей було. Це все співробітники? Так, це все співробітники, плюс ми записали трансляцію в YouTube, і ця трансляція була доступна всім, хто хоче подивитися. Багато моїх друзів дивились, тобто можна це подивитися. І я рахую, що це один із варіантів, не варіантів, а один із аргументів успіху всієї компанії. Це дуже зрозуміла візія компанії. Тобто ми розуміємо, що ми хочемо в перспективі отримати. І розкажи про неї. Якщо коротко, то ми хочемо стати українським оператором кави, оператором кав'ярень з такою якістю, класною українською якістю хорики, і ми цим самим хочемо масштабуватися в інші країни світу і цим самим прославляти український бізнес. Це, якщо коротко, і це так, як я це сприймаю, зрозуміло, що я там слово в слово не попав, але суть така, що ми хочемо прославляти Україну на весь світ за допомогою якісних кав'ярень. А в світ ідете вже, чи плануєте спочатку експансію по Україні? Ми так приблизно запланували піти в світ у 2025 році. І зараз ми хочемо відкрити заклад або в Києві, або в Львові, а в ідеалі і в Києві, і у Львові. Не знаю, як вийде. Відтестити, тому що в нас там є гіпотеза відкрити
такий великий повноцінний заклад, який буде мати і кондитерський, і кулінарний цех на місці, і буде мати, і хліб там ми будемо пекти. Тобто це максимально такий самостійний автономний заклад. Відтестити цю модель співпраці на місту-мільйоннику і далі вже з цією моделлю заходити в якусь іншу країну. А де ви є зараз? Хмельницький, Чернівці? Так, зараз у нас заклади є в Чернівцях, в Франківську, в Буковелі один заклад і в Хмельницькому. І наступне зараз у нас йде дискусія в команді, де відкривати, чи Львів, чи Київ. Тому що ми вирішили, ми і Вінницю розглядали, ми і Тернопіль розглядали, але ми хочемо зразу якийсь більший ринок спробувати себе на більшому ринку. Тому, якщо повернутися до твого питання, то це один із складових. Також дуже важливо, якщо вже конкретно Хмельницький сказати, то в Хмельницькому ми, відколи працює наша компанія, тобто компанія починалась як обсмажка кави, як ростерія. І відколи є наша компанія, ми працюємо в Хмельницьку як постачальник кави. Багато Діма, закладів. я тебе вимушена перебити. Так. Не можна про Хмельницький так говорити. Ми працюємо в Хмельницькому. І всі, хто живе в Хмельницькому або гості міста, мають це знати. Хмельницьку не можна. В Хмельницькому. Це так, щоб ти вже місцевий був. В Хмельницькому, так? Так. У мене взагалі є така слабка сторона. Мені потрібно працювати над вимовою слів. Я сам з Вінницької області, з міста Хмільника, і якось так сталося, що в сім'ї ми дуже спілкувалися суржиком. Mm-hmm. Тобто в нас багато суржику. І зараз я сам помічаю за собою, навіть зараз в розмові, я думаю, це всі зрозуміють. У мене багато суржику, я десь слідкую за собою, десь працюю над цим, але коли я спілкуюсь з кимось, там, прямий ефір чи інтерв'ю, я хочу максимально відкритись, я не хочу себе там супер законтролювати, щоб бути таким, звичайним, тобто таким, самим собою. Тому десь сьогодні буде багато суржику. Прямо зараз дуже непогано виходить. Мені подобається, клас. Ось, і ми працюємо в Хмельницькому, правильно? Ми працювали і давно працюємо в Хмельницькому як постачальник кави. Я думаю, це B2B-сегмент B2B. Для кав'ярень. Так, для кав'ярень. Ми з багатьма і одиночними кав'ярнями тут працювали, і з мережами. І була якась впізнаваність на цей час. І також дуже ще важливо, такий третій аспект, тут зібралася сильна команда. У нас зібралася сильна команда, і запуск закладу робив, на той час був керуючим Андрій. Він зібрав досить сильну команду, команда хайпова, двіжова, хіпстерська, і вони створюють цей вайб, тому що в закладі відчутний прикольний вайб, куди приходять гості, отримують задоволення, насолоджуються кавою, їжею, відпочивають. І, грубо говоря, таких 3 аспекти. Чому так? І можна ще продовжити про це говорити. І це відбувається в компанії не так, що відкрили заклад, запустили, якось працює, все окей. Тобто це далі регулярна робота. Є керуючі напрямку, які регулярно зустрічаються, спілкуються з керуючим закладу, з різними працівниками. Це регулярні збори керівників, це регулярне планування, бюджет закладу, потім аналіз P&L закладу. І це все регулярна, монотонна робота, яка дає якісь певні результати. Чи ми задоволені тим, що є? Чесно скажу, не задоволені. Нам потрібно тут ще працювати над сервісом, над якістю продукції, особливо там, з кондитеркою, з кондитерськими виробами потрібно працювати, тому що дуже часто там не робимо правильні замовлення, і там під кінець тижня перед приїздом з машини вітрина пуста. Тобто є над чим працювати, є над чим покращуватися, але в загальному тенденція закладу позитивна. І найосновніше – це дуже крута команда. Дім, а логістика виходить з Чернівців? Тобто ви нічого не готуєте на місці? От кондитерка, ти кажеш, не вистачає. Ми працюємо більше. Маса кондитерки їде з Чернівців. Ми, звичайно, ще ведемо перемовини, з кимось тестово працюємо, з місцевими кондитерами, але більшість це все-таки з Чернівців, і це логістика, машина приїжджає раз в тиждень, і інколи не попадаємо з замовленнями. Так. Тому є над чим працювати, скажімо так. Слухай, я перший раз, коли зайшла у кав'ярню, я одразу запитала офіціанта,
чи це перший ваш заклад? Мгм. Бо це не виглядало так, що це перший заклад. Запитала, хто власники. Сказали, що власники з Чернівців, і це 17-й наш заклад. Більше питань не Мгм. виникло. А 17-й заклад, це вони мали на 21-й увазі. заклад перепутали, напевно. Що вони мали на увазі? Тобто вони порахували ресторани і кавоточки всі разом. Так. Мгм. А розкажи, от як розподіляється бізнес? Є Мгм. обсмаження кави, кавоточки, ресторани, формати всі. Да. Значить, почну з самої такого серця бізнесу, з самої основи, з чого все почалося. Все почалося з обсмажки кави, з виробництва кави. Це є виробництво кави. Ну, далі вже виробництво кави, там з часом воно змінювалось, там була колись дистриб'юція окремо кави, там в дистриб'юції був сервісний центр, який там займався продажем кавового обладнання, ремонтом кавового обладнання. Зараз немає цього? Є, але це зараз все ми з виробництвом об'єднали в одне, такий в один напрямок. Тобто є напрямок виробництва, туди ж входять і B2B продажі, і сервісний центр, який працює з кавовим обладнанням. Також після цього почали, колись це був окремий напрямок бізнесу, там з окремим PL, з окремою командою, який займався відкриттям і розбудовою напрямку кав'ярень to go. Угу. І починалося все з кав'ярень to go, з невеликої квадратури, і цей бізнес розвивався. Давай розкриємо, що це таке більше про формат to go. Це ти заходиш, випиваєш каву, Кава з виходиш, собою. тобто не можна сісти Не там. можна сісти. Це були там якісь там віконечко на зупинці, там є, це друга наша торгова точка. Перша торгова точка – це такий острівок в магазині мобільних телефонів та аксесуарів. Там третя точка – це МАФ. Четверта – це на зупинці також, п'ята – це, можна сказати, МАФ, шоста – це в торговому центрі, сьома – це також на зупинці, і то так от почався цей формат розвиватися. І це досить прикольний формат, це, є свій кайф роботи з таким форматом, тому що він динамічний, там все швидко, там на той час, і зараз це не такі великі інвестиції, там швидке відбиття цих інвестицій, якщо ти з місцем попав. Тут є дуже важливий такий критерій в цьому напрямку – це місце. Звичайно. Тобто в Тугов це от місце – це найважливіше. Якщо там є трафік, ти з цим трафіком гарно спрацюєш, ти можеш там бути ефективним. Якщо нема цього трафіка, ти цим форматом трафік не згенеруєш. Слухай, ви не заходили з цим форматом сюди, у Хмельницький? Ні, не заходили. Ми думали про це, але вирішили зайти великим форматом, тому що великий формат, він може згенерувати трафік. І є така гіпотеза, яку ми хочемо протестити, це там, ми ще це поки що не робили, але коли ти відкрити великий заклад, і біля нього відкрити маленькі сателіти to go. Можливо, колись протестимо це в Хмельницькому. Це цікаво. Мені здається, у нас взагалі формату такого немає to go. Тобто... У вас насправді є, він досить... Я його не помічаю? Він є, він є в Хмельницькому. Ось, і це інший напрямок бізнесу. Це кав'ярні формату to go. Також, і вже третій напрямок бізнесу – це кав'ярні з кухнею. Міське кафе формат. В Чернівцях ми почали з того, що відкрили в центрі Чернівців одну кав'ярню формату to go. Вона у нас ТТ-13 називається, внутрішня її назва. Також ми відкрили на проспекті таку саму кав'ярню з кухнею. В команді ми її називаємо ТТ-17. А називається по-справжньому? Це бакара кава. ТТ-17 – це ми так точки між собою ідентифікуємо, куди поїхати, де я зараз. Я на ТТ-17, я на ТТ-13. Це така внутрішньокомандна назва. Ось, також у нас у Франківську ми почали там дві кав'ярні формату to go, і дві кав'ярні – це такий суміжний формат між to go і міським кафе, скажімо так. В нас внутрішньо в компанії це називається формат EF. Є дві таких точки. Є розшифровка? Івано-Франківська. Все просто. Друзі, ми знаходимось у Бакарі, у цьому прекрасному одязі, тому що зараз ми йдемо на кухню. Дмитро, розкажіть, будь ласка, як так швидко у вас виходить подавати замовлення? Ну йдемо на кухню в робочій обстановці, все подивимося і поговоримо, чому так відбувається. Дубль 2. Ми вам мішати не будемо. Чому так швидко відбувається видача замовлень? Я рахую, тут є два важливих аспекти. Перший аспект, тому що у нас
дуже крутий працює бренд-шеф, і він рецепти на страви формує як конструктор, де в багатьох стравах пересікаються між собою інгредієнти, і кухарям в зв'язку з цим працювати легше, тому що кожна страва, умовно, це конструктор. Ну, не кожна, а більшість страв це конструктор. Це перше. А друге, завдяки тому, що у нас є кондитерсько-кулінарний цех, багато продуктів ми можемо готувати до їх видачі, тобто ми їх попередньо готуємо, попередньо вони вже чекають своїх гостей напівготові, і коли відбувається безпосередньо процес замовлення, вони доготавлюються. Чим це прикольно? Прикольно тим мати кулінарно-кондитерський цех тим, що ми там досить сильно контролюємо якість страв. Це там спеціалізований цех, який контролює, який дивиться за всіма процесами, і сюди вже страви доїжджають, і так само контролює смак цих страв, і сюди страви доїжджають в спеціальних автомобілях-рефрижераторах, і далі вже доготавлюються на місці. І це дає таку швидкість видачі. І чому це змішаний формат? Тому що там немає кухні, але при тому ми там дещо доготовлюємо на місці, деякі страви. Це можливо завдяки власному кондитерському цеху, про який я далі розкажу. Тобто це формат, скажімо так, у загальному to go, і далі формат міського кафе. Далі ще є кондитерсько-кулінарний цех. І, здається, все, я нічого не забув. Так, значить, я почула 3 різних напрямки. Перший напрямок – це обсмаження кави, Так. B2B історія, Так. постачання Сервісний кави, центр. плюс сервісний центр, постачання кави для інших кав'ярень. Так. Другий формат – це точки to go. To go. І третій формат – це кав'ярні. Міське кафе. Можна ще сказати, четвертий – це кондитерсько-кулінарний цех, бо насправді це окремий бізнес, і там, він по-своєму працює, і там треба також розбиратися, щоб там могти заробляти. Тобто там треба вникати туди. І добре, що в нас велика команда, і є кому вникати. І це важкий бізнес насправді, тому що особливо, коли ти цим ніколи не займався, я і зараз цим не займаюся, там у нас є частина команди, є там співвласники, які там більш активні, є наймані працівники, і вони там починають генерувати непогані результати. Хоча цех вже працює, напевно, більше року. Угу. Чи були якісь фейли, провали, чи закривали ви якісь напрямки? Чи все у вас отак летіло з самого початку? Та ні, я десь це чув, що бізнес – це рух від одної невдачі до іншої. До іншої, 100%. Це про нас. Не так. Дуже багато невдач було, насправді. Ми закривали, ще колись закрили 2 точки to go в Чернівцях. Я тоді ще не займався напрямком кав'ярень, я тоді тільки де B2B, виробництво кави, я тоді тим тільки займався, тому я не дуже так передісторію знаю. Це в ковід якраз було. Тобто там закривали, також є, я не можу сказати, що всі точки прибуткові, прям супер класно. Тобто є точки, які в ноль працюють, є точки, які десь час від часу можуть і в мінус працювати. Є там в B2B брати, це є підключені клієнти, з яких ти заробітку не маєш, ти підключаєш клієнта, ти там женешся за ціною, там тебе ціль підключити, спрацювати, ти там під це закупляєш багато кавоварок, розставляєш їм, там клієнт тобі задекларує якісь об'єми споживання кави, ти, відштовхуючись від цих об'ємів, там десь там позичаєш кошти, на ці кошти купуєш кавообладнання, далі ці кавоварки розставляєш по точках, а там об'єми на 10 можна поділити. І ти далі сидиш з тими кавоварками і думаєш, що робити, куди їх діти. І ти розумієш, що цей клієнт просто не здатний більше взяти кави. Тому і таких історій не одна. Так само десь там є, що неправильних людей на правильні місця ставиш. Це також буває таке, і дуже це тормозить бізнес. І на півроку, і на рік ти розкачуєш, пробуєш, а воно не йде. А потім вона в декрет іде. По-різному буває там. Декрет це найкраще, що може бути насправді в цій ситуації. Тобто краще хай в декрет. Угу. Тому до чого я це все розказую? Що дуже багато невдач у нашому бізнесу, але найосновніше – це не здаватись, це перегортати сторінку і бігти далі. Тому так. Так з першого погляду послухаєш тебе, подивишся твої сторіс. Я познайомилася з тобою, коли ми були в Бакарі на екскурсії з бізнес-клубом.
І коли я почала слухати тебе, точно перше враження ти складаєш, що ти людина-цифра. P&L, маржинальність, чистий прибуток і так далі. Але в якийсь момент, я не пам'ятаю точно, про що ти розповідав, ти сказав, от я так відчув, що нам потрібно це зробити. І я тоді зрозуміла, треба мені запросити тебе на свій підкаст, я так відчуваю. Як поєднати оці відчуття і чіткі цифри? Те саме і відбувається, мені здається, в кав'ярні. У нас в Хмельницькому, на жаль, в Чернівцях я ще не доїхала до вас. А коли я запитую друзів, знайомих, а чому ви обираєте Бакару, вони кажуть завжди, перше місце – це атмосфера, це вайб, це люди, які там сидять. А на другому місці – швидке і класне обслуговування. І на третьому місці, хто як, але багато хто каже про класні ваші партнерства з попапи. Дуже цікаво. У нас такого в місті ще не було, мені здається. І от як людина з P&L, усе це об'єднує у відчуття? Напевно, що так. Дивись, мені здається, що насправді, щоб це все в собі поєднати, потрібно в собі прокачувати повагу до інших і відкритий мозок, open mind, як кажуть. Тому що можна зациклюватися тільки на цифрах і на основі цифр тільки приймати рішення, і все, і безкомпромісно. І, напевно, це в короткотривалій перспективі буде правильно. Да? Але я рахую, що у нас партнерство в бізнесі дуже вдале. І ми дуже сильно підсилюємо один одного. Один із партнерів – Василь. І в нього дуже круте стратегічне бачення, відчуття ринку, відчуття продуктів. І я просто привчив себе дослуховуватись. Тобто я розумію, що отут мені варто дослухатись, послухати. І розумієш, коли часто люди говорять якісь речі правильні, але коли ти в них не дуже компетентний, то ти їх сприймаєш як неправильні. І дуже важливо спрацювати з собою, щоб, от я що сказав, повага до інших людей, щоб поважати ту думку і аналізувати, чому вона така. Тобто бути з відкритим мозком до іншої думки, і з часом ти починаєш проникатись цим, і десь у тебе в самого з'являється це якесь бачення. Воно десь сильніше, десь слабше. І будь-яке партнерство, успішне партнерство довготривале, воно побудоване на повазі до інших. І у нас там Василь, Олександр, Ігор, Георгій, зараз у нас ще є по Івано-Франківську партнер, є Віталій партнер. І ми всі різні, і ми всі поважаємо думку один одного, прислуховуємося, і цим самим ти перетворюєшся там з людини цифр, десь якісь відчуття ти починаєш бачити, як твій партнер по відчуттях якісь рішення приймає. Хоча він не тільки по відчуттях приймає, інколи по відчуттях, інколи по цифрах. І це синергія, цей симбіоз різних таких сильних сторін, він, якщо ти будеш з відкритим мозком, якщо ти будеш, аналізувати, поважати іншу думку, прислуховуватись до неї, проникатись нею, то ти десь і сам будеш підсилюватись в цих скілах, скажімо так. Тому потрібно в першу чергу це повага до інших. Повага, можна, ще трошки про це розкажу, тому що в мене є прям ціла думка про це. І що ще важливо в партнерстві, це повага і також нормальне сприйняття слабких сторін іншого. Тобто нам легко сприймати сильні сторони інших людей. І ми там, людина в цьому сильна, в цьому класно, все супер, але будь-яка людина має сильні і слабкі сторони. І мені здається, успішне партнерство – це не так, як ти добре сприймаєш сильні сторони інших людей, а як ти сприймаєш слабкі сторони інших людей. Тому що можна спробувати переформатувати якусь людину, але це не вдовгу гра. Тобто ти, рано чи пізно це комусь набридне. Нікого. Так, ти не зміниш людину. Угу. І якщо ти приймеш слабкі сторони в партнерстві інших людей, то це надовго. Я десь чула таку фразу, що інтуїція – це набір даних, вже проаналізований, прооптимізований, і ось це вона, відчуття. Так. То все-таки, що ти обереш, відчуття чи чіткі цифри?
В різних ситуаціях по-різному. Різному. І дивись, що ще про відчуття скажу, що по відчуттях може приймати рішення та людина, яка поставила щось на кон, яка взяла кредит, там, заплатила свої кошти, які там заробляла. Людина, яка, якщо то не вийде, то ризикує чимось. вона втратить. Ризикує, так. Тоді твоя інтуїція працює ідеально просто, і їй можна вірити. Тобто на інтуїції може приймати рішення та людина, яка чимось ризикує, Так. якщо рішення буде неправильне. І якщо людина, яка не ризикує, яка розуміє, неправильно, то що, то піду на іншу роботу. Там, сьогодні тут комерційний директор, завтра там. І все, та давай це що довго думати. Це просто крах буде. Тому нормально приймати рішення по відчуттях, але тільки тим людям, які ризикують. Тоді відчуття працюють тонкіше. На 100%. Слухай, я зараз почула про 5 партнерів в мережі. І розкажи, будь ласка, про свій шлях, як ти став партнером. Наскільки я знаю, це ж не самий початок Бакари був. Ти зайшов в компанію як найманий працівник. Як найманий працівник, а далі став співвласником. Це дуже цікаво. Я до цього, в мене досить прикольна кар'єрна історія була. Я її досить люблю, поважаю і згадую такими теплими спогадами. Мені вдалося попрацювати і в міжнародній компанії, великі, світові, такі прикольні. Чи можна називати імена? Так, можна. Це Lactalis Україна. Це бренди в Україні представлені Президент, Дольче, Фані, Локомоко, Лактонія, Лактель, як зараз помню, можливо, ще якісь вже додавалися. Ось. Скрипти до сих пір пам'ятаєш? Так. Це був, це невеликий час, але також досить багато чого корисного мені приніс. Там це 4 місяці, здається, в такого чернівецького потужного виробника постільної білизни. Я працював. До цього я працював на дистриб'юторі як торговий представник. До цього я працював офіціантом в готелі, ресторан в Чернівцях є. І ще багато робіт таких було під час студентства. Тому, маючи вже якийсь певний досвід управління людьми, управління продажами, в продажах досвід. А які позиції були в великих? Якщо брати, я прийшов на посаду торгового представника, потім я працював супервайзером, потім я працював супервайзером, територіальним менеджером і молодшим регіональним менеджером. Коли я був молодшим регіональним менеджером, то я відповідав за продажі Житомирської, Вінницької, Хмельницької, Тернопільської, Чернівецької області. Це десь було 5 чи 7 супервайзерів підпорядкування і десь 70 торгових представників. Тобто така досить велика вже команда. І велика компанія, яка працювала по регламентах, по стандартах, де я не можу сказати, що там все було прямо описано, але дуже багато чого було описано, і я рахую, що досить системна компанія. Ось. І маючи цей певний досвід, я прийшов в Бакару працювати керівником дистриб'юції. На той час бізнес був поділений, було 3 підприємства. Було виробництво, це як окреме підприємство кави, це була дистриб'юція, яка займалась продажем кави, і тоді це була оренда кавового обладнання. І тоді тільки починали працювати кав'ярні to go. Ось, і я прийшов на посаду директора. Я попрацював, то підприємство зі мною попрацювало півтора року. 1,5 року ми попрацювали, і ми вирішили, така кон'юнктура ринку була, що цікавіше працювати і продавати каву не ми як працювали по такій схемі, що ми в нашого виробництва купували каву, ставили певну націнку і продавали від дистриб'юції. Ми зрозуміли, що краще ми можемо розвиватися, якщо ми будемо напряму від виробництва, ми підсилимо відділ продажу, тому що, виходить, ми об'єднали 2 підприємства і зробили таких 2 відділи продажу. Перший – це Чернівці, Чернівецький регіон, другий – це Україна. Ось, і ми об'єднали цих 2 підприємства, і я став комерційним директором цього підприємства. Але я йшов працювати в компанію на умови, що я стану співвласником тої дистриб'юції. Угу. Тобто це був один напрямок, і тебе чисто під цей напрямок взяли комерційним директором з умовою, що ти тоді входиш взяли в партнерство. директором, тоді чи виконавчий, чи операційним директором, скажімо так, взяли того напрямку, що в перспективі, тобто я можу того підприємства купити власність. Але ми прийняли рішення, що краще то підприємство об'єднати з виробництвом,
Ось. Але так як ми досить лояльно спілкуємося з іншими власниками, то ми вирішили, що давай, але в цьому підприємстві ти теж зможемо мати власність. Тобто давай ми об'єднаємо, це краще буде для бізнесу, і ти в цьому підприємстві будеш мати власність. І ми так і зробили, об'єднались, і я з часом по одному відсоточку став, я є міноритарним співвласником, скажімо так, в мене не є велика доля в компанії, вона невелика, називати її не можу. Ось, але це невелика доля. Але при цьому всьому я сприймаю компанію як свою. Мені це резонує досить. Чия це ініціатива була одразу проговорити умови партнерства? Ця ініціатива була 2 співзасновників компанії Василя Олександра. Тобто офер мені прийшов, коли ж я прийшов, щоб я йшов на роботу в компанію працювати з умовою, тобто ти йди до нас, а ми тобі давай півроку попрацюємо, поставимо якісь цілі перед собою, ми ці цілі досягнемо, і ти зможеш викупити собі частинку компанії за кошти. Тобто у тебе не було цілі стати підприємцем, якось розвивати цю підприємництво? Вони тебе зробили підприємцем? Так. Реально вони мене зробили Клас. підприємцем. Дивись, я взагалі себе і зараз, напевно, я більш позиціоную як менеджер. Можливо, зараз я десь відчуваю в собі якісь вже елементи підприємця, але це, напевно, елементи. І я не можу сказати, що я такий класичний підприємець, який Тестує різні ніші. що там є ідея, побігли робити. Я більш сильний саме в реалізації. В реалізації якоїсь ідеї і в тактиці. В тактиці, так, і в результаті. Тобто я не люблю працювати, коли немає результату. І інколи, потрібно щось вдовго попрацювати без результату стратегічно. Бувають такі штуки. І, чесно, мене це виматує, коли довго немає результату. Я люблю результат. От в Хмельницький повернемось, так, ми в Хмельницькому. Так. Ось, і тут гарна динаміка кав'ярні почала, є результат. І мені приємно тут знаходитись, їздити сюди, спілкуватися, все. І я люблю, коли є результат, коли оборот росте, коли PL стає ефективнішим. Мені це подобається. Але разом з цим, так, десь вже є якісь і елементи стратегічного бачення, відчуттів, тобто і в цьому плані також досконалююсь. Слухай, ще хочу поговорити про сім'ю. Так. Яку роль грає сім'я, жінка, дитина одна у тебе, так? Так. В твоєму житті і в бізнесі. Чи спілкуєтесь ви взагалі на тему бізнесу, на тему роботи? Розкажи, будь ласка, про це. Так, особисто у мене в житті сім'я відіграє важливу роль. І я рахую, що для мене сім'я важливіша, ніж робота, ніж бізнес. Звичайно, що роботі, бізнесу я приділяю більше часу. Так історично склалось. І я не знаю, як по-іншому. Але сім'я для мене дуже важлива. І недавно в мене було такі онлайн-заняття з тренером по ораторському мистецтву. Я з ним до цього займався. Він досить класно мене прокачав в плані розмовних сторіс, в цьому плані. Тобто людина професіонал. Тому що ми з ним далі спілкуємося, і я йому кажу, як там мої сторіс, нормально ти мене навчив, подобається тобі? Підходить? Да, підходить, і він такий каже, давай ми просто так з тобою зустрінемося на годинку часу, я тобі дам свій комент, безплатно, нічого не потрібно. Кайф просто. Да? Людина попрацювала зі мною, далі тримає комунікацію і просто так каже, давай я тобі дам фідбек свій. І ми зустрілись. І він, до чого я це все розповідаю, і він, була така вправа, він каже, мені дав фідбек такий по сторісах, що не вистачає трохи жартів в твоїх сторісах, ти весь такий серйозний, про експертність, більше лайфстайлу, більше якихось дурничок дай в свої сторіси, більше гумору. І каже, і таку вправу мені сказав, давай, ти закрий очі і уяви своє місце сили. Де ти там, хоч в горах, на морі, я не знаю, там під землею, на землі, що хочеш. Можеш кататись, на чому можеш не кататись. І я коли закрив очі, уявив своє місце сили, то в тому місці були поруч дружина і дитина. Сім'я. Так, сім'я. І я зрозумів цим прикладом, що моє місце сили – це сім'я. Тобто, я їду десь відрядження, тут енергія, двіжухи, поїхав туди, одне місто, інше, з кимось зустрівся, поговорив. Але якби не було відчуття основи за спиною так. фундаменту, то
то й їхати не дуже би хотілося. Так, звичайно. Тому для мене сім'я – це дружина, дитина, в перспективі це діти. Це от основне джерело енергії. Чи спілкуєтесь ви з дружиною про бізнес, чи ось просто вона тебе своєю енергією надихає? Як у вас Ми це спілкуємося про бізнес. Я не можу сказати, що ми дуже багато спілкуємося про бізнес. Ми спілкуємося про нього. Я десь ділюсь думками, десь позитивними, десь негативними, десь можу поплакатись. Ось. І ми, я не можу сказати, що це основне наше. Напевно, найбільше ми спілкуємося про нашу дитину. Як, що вона робить, що вона сьогодні говорила, слухалась, вона не слухалась, що їла, що пила. Хлопчик у вас? Дівчинка. Дівчинка, скільки? 4 рочки. Ось. І оце основа про дитину, тому що ми з моєю дружиною Наташою, ми дуже любимо нашу дитину. Найбільша радість, так, звичайно. І виходить, що більше спілкування про дитину, ми говоримо про роботу. І я чесно скажу, що певні моменти були, і вони є зараз, коли десь я ризикував, брав якісь кошти в позику, і десь в мене виходило там заробляти і там швидше віддавати ці кошти. Десь потрібно було потерпіти, і у нас там більш складніша ситуація, фінансово була десь краща, і я ніколи не відчував від дружини якоїсь докорів. От, що ти завжди вірила в тебе. Що ти там робиш? Давай не роби це. Тобто, завжди є ця така довіра. Інколи це дружина каже, роби, окей. Інколи нічого не каже, але не каже, ні, не роби. Тобто, звичайно, що там є цей ризик, є десь там страх і у неї, і у мене, і був він коли. Тобто, зараз, мені кажеться, воно все менше цього страху. Ось. Але була якась довіра, то, що ми робимо. Тому для мене це прям дуже важливо. Слухай, давай повернемось до компанії. Я так зрозуміла, що ти отримав долю в компанії за свої скіли, тобто ти не вкладав гроші. Ні, вкладав. Ми оцінили, як ми зробили, що ми оцінили компанію, ми зафіксували на момент оцінки, зараз там є формула, взяли єбіду і там мультиплікатор вибрали певну кількість років. І ми зафіксувалися на сьогодні. І ми далі працюємо. Працюємо, звичайно, що там показники ростуть, мультиплікатор залишається той самий, або він може трошки зменшитись, збільшитись, в залежності від динаміки розвитку компанії. Але я купував вже по тій оцінці. І десь це були свої кошти. Ще по тій оцінці. Так, ще по тій, яка була дешевше, так. Десь це було, наприклад, що я отримував, ми домовились про певну оплату праці і про бонус. Так. За виконання плану по продажах. І цей бонус я міг витратити тільки на покупку компанії. Тобто, наприклад, умовно говоря, бонус $500 в цьому місяці, $1000. Да? І ти залишається, це як накопичувальний рахунок. Цікаво. І в кінці місяця, в кінці року підрахували, скільки залишилось накопичувальних грошей, скільки не вистачає. І решту кешем ти доносиш. Я рахую, що це нормально, коли людина за гроші свої купує долю, тому що, пам'ятаєш, на початку нашої розмови я говорив, коли тобі є чим ризикувати, інтуїція працює класно. Звичайно. Тому можна дарувати відсотки, можна як, але я рахую, що хоч щось людина має купити за свої кошти. Тоді це відчувається по-іншому. І я по собі скажу, що коли ти береш позику якусь, тому що інколи це більші суми були, інколи це менші суми були, ти береш позику, ти приносиш ці кошти, ти по-іншому відчуваєш цей бізнес. Відповідальність зовсім інша. Так, і ти по-іншому відносишся до прийняття певних рішень. Ти десь, тоді так ще раз подумаєш, чи треба, чи не треба це робити, який буде вихлоп з цього, що ми куди інвестуємо кошти. Тому це така змішана система, скажімо так. Зараз ти маєш відношення до всієї компанії. Тобто, починали. По чуть-чуть ти викупав? Дивись, ми починали як окремий бізнес, це ми об'єднали дистриб'юцію виробництва кави, це був окремий бізнес, і кав'ярні це були окремий бізнес. Але ще до війни ми це думали, що варто об'єднати цей бізнес в один. Тому що десь дублюється тут бухгалтерія, фінанси, десь багато дублювати, там маркетинг дублюється, і плюс синергія команд. Коли ти об'єднаєш дві команди в одну, вона краще, ми так порахували. І ми об'єднали весь бізнес. Тобто і кав'ярні, і все, що було, ми зробили один. Тому і співвласники, тому що в кожному бізнесі були співвласники певні.
Ось. І ми об'єднали, і так зараз виходить до всієї компанії моє відношення. Тобто зараз зайти як партнер на якийсь один, наприклад, напрямок вже неможливо? Ні. Дивись, не можна сказати неможливо. Зараз ми не розглядаємо таке. Тобто, як піде далі, я не знаю. Всі 5 партнерів працюють над всією компанією, просто у кожного свої хтось більш, зони хтось відповідальності. менше. Так. Тобто, один є партнер, який там операційно не займається компанією. Він більш виконує роль інвестора в компанії. Ось. І я щось забув, що я тобі хотів сказати. Про 5 партнерів. Так, один займається, один більш виконує роль інвестора, інший операційно в бізнесу. Кожен взяв свій напрям. Поділили напрямки і, звичайно, в теорії звучить так легко, поділили напрямки, все. На практиці це все дуже переплітається. От я хотіла запитати, як ви не сваритесь і як коли вдається? Сваримося, не без цього десь, сваримося, не можу сказати, більш дискутуємо, от таке більш вдале слово. І, звичайно, що десь хтось залазить на територію іншого, десь я на чиюсь територію інколи залазив, хтось на мою, і тут основне – повага до інших. Тобто, коли ти поважаєш іншу думку, коли ти поважаєш інше бачення, і найважливіше, коли от хто такий командний гравець ідеальний, це, до речі, до цього дуже класно. Це та людина, яка не має цієї такої сильної гордині, і не так, це я зробив, це моя думка, я хочу її протягнути, бо я так думаю. А коли ти в першу чергу на п'єдестал ти ставиш інтерес компанії, то ти можеш десь і пожертвувати якусь свою думку, якщо вона, наприклад, якщо інша думка краще впливає на це. Тому дуже важливо повага і дуже важливо інтереси компанії в першу чергу. Тоді легше вживатися, коли хтось залазить на територію. Ми так перескакуємо з особистості на бізнес, з бізнесу на особистість. Я думаю, що це все одна така інфраструктура. От скажи, будь ласка, я бачу в сторіс у тебе багато спорту. Що дає тобі спорт? Чи ти біжиш кудись від когось, від чогось? Чи це навпаки твоє натхнення? Або до когось. Чи навпаки це тебе заряджає? Що для тебе спорт? Так як ми говорили про сім'ю, це джерело енергії, то спорт – це так само одне із джерел енергії. Тобто, компанія розвивається динамічно. Ринок, бізнес, клімат в Україні, бізнес-кон'юнктура також є певні складності, має свої. Трошечки так. Трошки є, так? Ось. І робочий день складається з того, що постійно прилітають проблеми. Проблема на проблемі, проблема за проблемою, і ти постійно займаєшся тільки тим, що ти вирішуєш якісь проблеми. Да, десь ти стратегічно думаєш, десь ти якісь певні роздуми, як буде далі. Але все рівно більшість особисто мого робочого дня – це вирішення проблем. Там щось сталося, там щось сталося, там щось сталося. І для того, щоб мати енергію, яка є рушієм всього, потрібно надихатися нею десь. Перше – це сім'я, друге – це спорт. І спорт мене заряджає енергією. Мені подобається відволіктись, такий, знаєте, свіжий погляд десь зробити. Десь, коли ти біжиш, ти не дуже... Тобто, ти можеш інколи подумати, в залежності, яке тренування, про бізнес. Але все рівно, в першу чергу, ти біжиш. І ти розвантажуєш свій мозок. Так. Їдеш на велосипеді, ти розвантажуєшся. Пливеш, ти розвантажуєшся. І це розвантаження, яке допомагає бути в ресурсі, скажімо так. І також мені якось так дуже відклалось в голові. Ми в компанію запрошували Петра Чорноморця, це експерт, це він викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, досить потужний науковець, і він нам тему проводив, я вже точно не пам'ятаю ту тему, суть була про те, що про нашу психологічну систему, як вона працює, коли ми працюємо багато, коли відпочиваємо, як там хімія в голові відбувається. І я це не можу переказати, я тільки суть зрозумів в тому, що коли у тебе є спорт, він тебе робить здоровішим. Це якби ми і так всі знаємо, да? Але от тоді якось мені це так от викорбувалося. І ментально, і фізично. Так, викорбувалося якось от в голові, що я зрозумів, що там у нас вправа була, коли ми робили, і коли там така дуже цікава вправа була, там людей 20 в тій вправі були задіяні, і кожна людина це була якийсь елемент твоєї
психологічної системи, скажімо так. І там тобто, був такий один елемент, який там умовно за спорт відповідав. Він там брав спорт і все. І там другі елементи, вони вже там себе вели більш екологічніше, скажімо так. Цікаво. І на прикладі цієї гри якось я зрозумів, що потрібно спортом займатися. І почав займатися спортом. Повертаючись до структури компанії, у вас, здається, 200 людей працює, так? Біля 300 уже. Вже біля 300. Так. Зараз нереально великі проблеми з кадрами. Угу. Як ви з цим справляєтесь? Чи є окремий HR департмент? Чи чи аутсорс, чи це все в компанії? Є HR-департамент у нас. В HR-департаменті є відділ рекрутингу, в якому працює 3 чи 4 людини. Так. Вони, основна їхня цінний кінцевий продукт, скажімо так, це найм людей, і вони постійно займаються наймом. Це безперервний процес, тобто постійно хтось звільняється, когось наймають, там ми слідкуємо за відсотком плинності в компанії. Зараз він який? Високий, низький? Він високий. Він високий. В зв'язку з війною, з подіями? Так, в основному в цьому. І є різна там, в загальному так, але є різні елементи, чого так. Там перше, це, наприклад, сама специфіка бізнесу хорика, це тікучка. Офіціанти, бариста, це... До речі, в Хмельницькому всі, хто був, всіх пам'ятаю, там, може, додали стільки. Є, ти просто не помічаєш, є певна. Вона невелика тут в Хмельницькому, і це супер, це круто, вона є, і десь там в різних підрозділах вона десь більша, десь менша, вона велика, насправді, і це проблема. І є в нас люди, рекрутери наші, які постійно, це постійний найм, співвести. Вони є місяці, коли вони там опрацьовують 600-800 резюме. І вже там когось запрошують, там телефонна співбесіда, така співбесіда, і там наймають людей. І це важко, це прям біль любого бізнесу. І у мене мій товариш і кум, він досить професійний HR, і він мені так... На початку тижня я до нього з ним зустрічався, ми сиділи, так бесідували, і він мені таку класну фразу сказав, каже, а ви оцифровуєте онбордінг в компанії? Тобто, скільки людей ви взяли, скільки з них залишилось, який це відсоток? І я кажу, ні. Він каже, отут у вас зарита проблема, тому що у вас нема професійного онбордінгу. У нас просто, яка ситуація виходить, що кожен керівник займається онбордінгом своїх людей. І десь, можливо, це впливає на те, що нам постійно... Немає централізованого управління. Так. Це гіпотеза, яку треба дослідити. Якщо немає централізованого, окей, а чи є якась така приблизна цифра, скільки триває процес онбордінгу в середньому? Я розумію, що для баристи, офіціанта і директора це абсолютно різні, але... По відчуттях, місяць часу. Це якщо взяти в загальному і всіх. Але чим вища людина, чим вищої посади, тим онбордінг довше. Тому що тоді людина десь їй потрібно перейнятися смислами компанії, чого саме так, а що то. І мені здається, чим вища посада людини, людина професійніша, людина більш з розумом, але і з розумом, більш з навиками. Коротше, якщо когось образив, то вибачте. Коротше, їм тяжче адаптовуватись і там воно довше буває, тому що хороший топ-менеджер, він має проникнутись компанією, він має відчути цю компанію. І це час. Тобто за місяць ти і не відчуєш компанію. Звичайно. Коли там хтось розказує, я за місяць тут все, вже свій, молодець. Слухай, як вдається совміщати? Як це слово я забула? Суміщати, Поєднувати все разом. Бізнес, управління компанією, сім'я, спорт. Боже, зараз там ментально ми абсолютно нездорові. Як це зараз усе у тебе поєднується? Чи відчуваєш ти себе в комфорті і повністю таким комплементарним на зараз? Я не можу сказати, що це просто. Це не просто, але я відчуваю себе досить хорошо. І джерела енергії. Тобто ти постійно маєш покращувати свої відносини в сім'ї. Тому що відносини в сім'ї – це теж робота. З ними треба працювати. Так. Ти постійно працюєш над цим. Я говорив про повагу в партнерстві. Все точно те саме я можу сказати про повагу в сім'ї. Це постійно
вдосконалення відносин з дружиною, з дитиною. Це постійне в спорті, так само розвиток себе, вдосконалення якесь. Да? І результати на роботі, вони мотивують. Розумієш, коли є результат з твоєї роботи, тобі хочеться ще. Так. А коли нема результатів, ти починаєш, батарейка починає розряджатись. Тому мені потрібні результати. Фінансові. Ми зрозуміли, різні. чому Бакара така успішна. Дмитру потрібні результати. Не тільки мені, всім нам потрібно. Тобто ми всі зібрались про результат, про активні люди. У нас немає такого, що є, це нормально. Ні, ми хочемо результат, і це також надихає. Тому якось так, воно все, немає чогось одного, воно все в комплексі. Робота над собою, робота над своїми думками, над своїм там сприйняттям. Можна ж зайняти позицію, жаліти себе, що я би хотів би, але що я зроблю? Тут там то. А можна шукати вихід, там обійшов, там зайшов, там відійшов і от так от. Слухай, ми зараз говоримо з тобою, я так бачу, що ти абсолютно цілісна людина, у тебе колесо балансу таке кругленьке. Класно, але от на початку розмови, коли я запитувала, яка у тебе була ціль, чи була ціль стати підприємцем, ти сказав, що ні. Чи була взагалі от далека якась ціль, до якої ти хотів прийти, або це була якась тактична історія, там взяли, там запропонували? Знаєш що, мені колись запропонували... Не те, що запропонували, а так пропонували, натякали в Лакталісі стати як тренером. Тренером для супервайзерів, тренером для торгових представників і все. І я тоді не погодився, тому що я рахую, це моє суб'єктивне переконання, я розумію, що його можна спростувати, але я особисто, мені подобається, коли я навчаюся в людей, які мають досвід. Які були спортсменами? Щоб стати тренерами, так? Так, скажімо так. Якщо це бізнесу навчають, то вони працювали в тому бізнесі, вони щупали це ручками. Так. Тому, якщо така дуже довга ціль в моїй кар'єрі, скажімо так, я хотів і хочу зараз величезного досвіду мати, щоб потім цим досвідом ділитись. Яким чином? Це навчання, є така, книги, курси. Я не знаю. Воно ж ти по ситуації там оприділишся, як прийде. Так, але я би хотів бути викладачом Києво-Могилянської бізнес-школи. Коли вже є, наприклад, в мене є таке бачення, що наприклад, компанія стане ще велика, міжнародна, і я там не буду на посаді комерційного директора, а буду учасником борда компанії, який стратегічно управляє компанією. І тоді, наприклад, в мене більш вільного часу з'явиться, я зможу присвятити тому, щоб ділитись досвідом. Тому що я рахую, що Україна взагалі величезні темпи розвитку взяла свого як держава. Вона почала формуватись, і вона навіть незважаючи на війну, ми все рівно розвиваємося. Тобто багато хто розвивається. І це круто. І ми можемо розвиватися. І мені дуже тренд подобається. Всі почали ділитися, багато моїх знайомих проводять курси, менторства, діляться. І це все підсилює нас. Подкаст це теж підсилення всього. Тому що коли ми на початку підкасту говорили, що ти розказуєш про десь місцевих підприємців, людей, тобто про різних. І це круто. І це підсилює. Ми підсилюємо один одного цим. І в довготривалій перспективі, тобто дуже в довгій, я хочу підсилювати інших людей, при цьому стратегічно управляти компанією і підсилювати навколо, середовище навколишнє. І мене це драйвить. Прям це така, далека ціль. Слухай, так, щоб замотивувати глядачів, чи можеш ти ділитися хоч приблизно цифрами, в яких ви оборотах зараз і які плани ставите на майбутнє? Така короткотривала ціль наша. Ми хочемо вийти на оборот $1 мільйон в місяць. От така ціль, яка мене драйвить. Амбітна. Да. Я не можу сказати, що це суперамбітна ціль. Це досяжна ціль, скажімо так. Амбітна і досяжна, і ми хочемо вийти на це. Тобто, в розрізі якому?
Ну, в розрізі, який це зараз рік, 24-й? Ну, в 25-му році ми вже точно маємо це зробити, і не в кінці, скажімо так. Іншого виходу нема, да? Якщо Діма сказав, так і буде, окей. Ну, ми всі це хочемо, це не тільки я це хочу, і тому я думаю, що це точно на початку, ну, коротше, в першій половині 25-го року ми маємо цю ціль досягнути, так. Тому, ну, десь так, я казав тобі, що на мене сваряться наші фінансовий відділ, коли я розкидаюся цифрами. Ось, тому... Ну, хоча б приблизно, скільки вам ще йти до... Недовго, скажімо так, недовго. Йти от, до кінця 25. Тобто не один десяток ми вже робимо. Ось. Красунчики. Дякую. Слухай, я би хотіла, щоб ти зараз подивився в камеру і згадав себе там звичайного хлопчика Діму, який тільки починав, який не знав, що його очікує в майбутньому. Повернись сюди і скажи тому Дімі, що там тебе чекає? Надихнути. Що би я сказав тому Дімі? Я би тому Дімі сказав, що починай ризикувати раніше. Тобто я людина з дитинства, який не схильний до ризику. Я завжди все подумати, продумати, не зробити. І коли ти починаєш сильно думати, багато тебе не вистачає сил на ризик. Тому що ти вже так все подумав, ти вже поняв, що це все не вийде. І план ще не почався. Не почав нічого робити, а вже поняв, що нічого не буде з того. Тому потрібно ризикувати. Ризикувати, і чим швидше ти почнеш ризикувати, по-перше, швидше ризикувати легше, тому що у тебе нема ще на кону нічого. Да? Коли ти кинути кості, як кажуть, коли ти нічого за спиною не маєш, набагато легше, ніж тоді, коли ти щось маєш. Звичайно. Тому потрібно починати ризикувати чим пошвидше. Ну, ризик, я говорю про нормальний підприємницький ризик. Я не говорю про якийсь такий, неекологічний ризик. Взяти Rolls-Royce в кредит одразу на початку кар'єри. Або там, я не знаю, піти якимось там незаконною діяльністю займатися. Я це не поважаю і взагалі не підтримую. А нормальний підприємницький ризик, його потрібно починати чим пошвидше. І коли ти молодий, коли в тебе ще немає сім'ї, ти не несеш відповідальність ні за кого, тоді це прям самий час ризикувати. І от я би тому Дімі дав би пораду: ризикуй швидше. Ти запізно почав ризикувати. Ну, добре, що почав. Не все втрачено. Але якби почав раніше, то було б цікавіше. Дім, слухай, хочу поговорити про масштаб кампанії. Чого очікувати нам, шанувальникам Бакари, від вас наступних декілька років? Куди йдете і як плануєте масштабуватися? Перші кроки: ми хочемо стати національною компанією. Ми хочемо відкрити заклад в Києві, в столиці нашій. Ми хочемо відкрити заклад у Львові. І в 2025 році, поки що ми так собі запланували, відкрити хоча б один заклад за кордоном. Яка це буде країна, це по ситуації побачимо. Але поки що це перший крок – це національна компанія, другий крок – це міжнародна компанія. Чи плануєте продаватися? Поки що ми не плануємо продаватися, але не знаю. Я не можу ні про що говорити, тому що ситуації різні бувають, але поки що в нас немає таких думок. Слухай, я тобі дуже вдячна. Я бажаю вам росту, я бажаю вам кайфу на вашому шляху. І нехай все вдасться, вже вдається. Дякую. Ми будемо над цим працювати, старатись. Я дякую, що ти запросила. Це була дуже цікава розмова. Це був такий новий досвід для мене. Це перший мій підкаст в житті. Тому дякую за цей досвід. Я люблю розкривати людей. Це було досить цікаво. Круто. Дякую.